Рекорди гуманітарної місії. Штаб Ріната Ахметова роздав 4,5 мільйони наборів виживання мирним жителям Донбасу. Це допомога, яку отримали мешканці по обидві сторони лінії розмежування. Волонтери штабу також встановлюють рекорди, які розкаже Юлія Міншакірова. 99-ту колону з гуманітарною допомогою формують ще до світанку. Водій Сергій перевіряє габарити. За півгодини машина вирушає до Донецька. Дуже люди чекають, я так дивлюся. І руками машуть, коли заїжджаємо, і аплодують. У вантажівках допомога для 20 тисяч мирних жителів. Увечері продукти доправлять на стадіон «Донбас-арена». Тут формують і розподіляють продовольчу допомогу для мирних жителів непідконтрольної Україні території. Кожну продуктову одиницю волонтери позначають стикером «Не для продажу». Волонтера Дениса Мітарова колеги прозвали «людиною-машиною». За день хлопець може проштампувати 6 тисяч пляшок із олією. З ящиком він справляється за рекордні 30 секунд. Раніше Денис шив штори та гардини, але з початком бойових дій його ательє закрили. Професійні навички юнак застосовує тут. Я швея, портной, тому там пальцями працювати треба швидше, ніж тут. Допомогу гуманітарного штабу Ахметова отримують жителі 221 населеного пункту Донбасу по обидва боки лінії розмежування. На сьогоднішній день волонтери вже роздали 4,5 мільйони наборів виживання. Це огромна цифра. За цією цифрою мільйони спасених життів. Миллионы людей, которые без этих продуктовых наборов, которые мы называли и называем наборами выживания, просто не смогли бы прожить в течение этого года во время боевых действий и во время экономической блокады. Наша задача, задача Рината Ахметова – помочь каждому жителю, который нуждается сейчас и в продуктах питания, и в медикаментах. Працюють не тільки стаціонарні точки видачі у містах. Щотижня набори виживання в глибинку Донбасу везуть мобільні бригади волонтерів. До кінця вересня гуманітарний штаб доставить ще 170 тисяч продуктових наборів до Донецької та Луганської областей. Юлія Міншакірова, Микола Осеченко, Данило Кірєв, Володимир Конопля. События, канал «Україна».